чудовных озер. Шумят вековые дубровы, доносится ласковый шум, и простые песни, и словы теплом согревают душу. Музыка. Давайте ближе подойдем. Да. И корыстался мой дед, мой прадед, а перший охотник идет, и як же мне наша здратить, и здрада буде я проглен, я не познаю, я ще старя, не мигую. Звучить напевно вы мелодиями, говорка белорусская. Девочки, громче белорусы, вас не слышно.
після пісні приспівають свої гети білоруські дівчатки. Валентина Карякіна, дякуємо вам. Ну що ж, а вже до нас на сцену поспішає ансамбль «Білозірочка» Білозірської сільської ради з піснею «Янка». Зустрічайте їх гучними оплесками.